Вітаю на каналі. Приїхав мені Sofirn HS10 з кольоровою температурою 5000 кельвинів. І оскільки в мене також є 4000 кельвинів і 2700, вирішив наглядно їх порівняти. Комплектування без змін, сам ліхтарик, інструкція, пов'язка на лоб, резинка, куди вдягається сам ліхтарик, акумулятор і шнурок зарядки USB-A, USB Type-C. А й додаткові резинові кільця і темляк на руку. Ліворуч 5000 кельвинів, посередині 4000 і праворуч 2700. Як бачимо, візуально 2700 трошки відрізняється від цих двох, а 5000 і 4000 між собою на око не відрізнити. Розташування те саме. Ліворуч 5000, посередині 4, праворуч 2700. Як це виглядає, якщо дивитись на них, тут вже навпаки, ліворуч 2700, посередині 4000, праворуч 5000. Відстань 50 см від стіни. 5000. Засвіт іде трошки. 5000. 4000. І 2700. Тут вже відстань 1 метр, другий режим. Ліворуч 5000, посередині 4, праворуч 2700. 2700, 4 і 5. Відстань 2 метри, по черзі 2700. 4, 5 тисяч, 4, 2700, 2700, 5 тисяч. Таке коротеньке відеопорівняння, можливо, комусь буде корисно під час вибору світової температури. Нагадаю, Sofirn HS10. Якщо сподобалось, буду вдячний за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.